З 2 по 14 листопада тривав місячник «Дні профілактики та раннього виявлення цукрового діабету». Ця недуга набирає обертів і кількість хворих щороку збільшується. Аби вчасно виявити цукровий діабет та уникнути ускладнень, медики закликають приєднуватись до профілактичної акції. Адже під час місячника усі охочі мали змогу безкоштовно здати кров у лабораторії поліклініки або у громадських місцях. Продовжить Наталія Замрій. Щороку кількість хворих на цукровий діабет збільшується. Як зменшити ризик захворіти на цю солодку недугу і як виявити її на ранніх стадіях, ми вирішили запитати у районного ендокринолога. Щороку по Україні в листопаді місяці проводиться місячник профілактики і раннього виявлення цукрового діабету. Мета цієї акції – якнайбільше хворих виявити в ранній стадії цукрового діабету. Так як всі знають, що в ранньому стадії кожну хворобу лікувати легше і менше ускладнень. Скажіть, а яке місце посідає ця недуга по статистиці в Україні? Цукровий діабет останнім часом дуже поширене захворювання. По смертності одне з перших місць після серцево-судинної патології і онкозахворювань. Саме захворювання цукрового діабету не є таким страшним, але страшними являються ускладнення цукрового діабету, від яких, власне, і помирають хворі. А яка зараз статистика у Броду? В нас зараз на обліку більше 1700 хворих. З них на інсуліні біля 250 чоловік. Із цих першого типу, тобто ті, які виявлені і зразу приймають інсулін, є біля 130 чоловік. В Бродах щорічно, в Бродівському районі щорічно виявляється більше 170 чоловік. А серед них є діти? І серед них є діти. В цьому році 2 дітей. А якого віку? Десь 12 років, 12-13 років. Спадкова? Але є в нас і дітки малесенькі, і в трьохрічному, і в річному навіть віці виявлені цукровий діабет. А це спричинено спадковістю? Ні, там не зв'язано з спадковістю, але взагалі з причин цукрового діабету спадковість дуже має велике значення. Тому всіх, в кого в сім'ї є хворі цукровим діабетом, повинні щорічно обстежувати цукор крові. Ну, оскільки ви згадали про перший і другий тип цукрового діабету, розкажіть, будь ласка, детальніше. Значить, поділяють на перший тип цукрового діабету. Перший тип в основному хворіють або діти, або люди молодого віку. Це тоді, коли в підшлунковій залозі виробляється інсулін остроками Лангенгарса. Це такі малесенькі участки, які невидимим оком не видно, лише під мікроскопом. Ці клітини Лангенгарса виділяють інсулін. При першому типі діабету вони або зовсім не виділяють, коли знищені всі ті клітини, або в значно меншій кількості. Це інсулін першого типу. Перепрошую, цукровий діабет першого типу. Другий тип цукрового діабету. Може виділятися інсуліну достатня кількість, але тканини органів, а органи потребують глюкози, і мозок, і печінка, всі органи, ті тканини не утилізують, не сприймають глюкозу. В крові багато глюкози циркулює, але органи не достатню кількість отримують глюкози. І це є діабет другого типу. Ну а що має насторожити пересічного громадянина, що він зауважив, що у нього ця недуга? Класичною симптоматикою цукрового діабету є така тріада – спрага, часте сечовипускання і підвищений апетит.
Інша симптоматика, яка розвивається пізніше, це вже зв'язана з ускладненнями цукрового діабету. Але ця тріада симптоматики типова для першого типу. Для другого типу може не бути тих симптомів. Людина може худнути, погано себе почувати, слабість нічим не обумовлена. І тоді треба обов'язково перевіряти цукор крові. А що спричиняє ускладнення цукрового діабету? Високі цукри в крові, коли вони не ліковані або, допустимо, не виявлені вчасно. Цукор в крові, глюкоза в крові є токсичним елементом, який впливає токсично на всі органи. І ускладнення найбільше розвиваються в таких органах, мішені називається. При цукровому діабеті це очі, нирки, нижні кінцівки. Оскільки цукровий діабет він достеменно не вивчений, тобто чи ви могли сказати, які чинники впливають на виявлення цієї хвороби? Да, профілактику цукрового діабету треба проводити. Всі люди, які мають в сім'ї хворих цукровим діабетом, повинні щорічно перевіряти цукор крові. Інші причини – це спосіб життя, куріння, алкоголь, травми підшлункової залози, ожиріння, адинамія. Люди повинні рухатися. Оскільки інсулін, він видається безкоштовно, так? Так, інсуліном ми забезпечені 100%. І імпортний інсулін, і вітчизняний інсулін. Більшість хворих в нас на вітчизняному інсуліні. Більшість хворих. У нас є дві фірми, які виробляють інсулін – Індар і Фармак. Приблизно однакова кількість хворих є на цьому інсуліні, на Фармак і індарівський інсулін. На імпортних інсулінах в нас переважно діти і ті молоді люди, які в дитинстві отримували, які хворюють з дитинства і в дитинстві отримували імпортні інсуліни, вони так само залишаються на імпортних інсулінах. А чи можуть продівчани бути впевнені у якості вітчизняних інсулінів? Інсуліни в нас якісні зараз, бо хворі, які приймають інсуліни, мають значно менше ускладнення, ніж ті хворі, які на таблітованих препаратах. Скажіть, будь ласка, які ускладнення дає цукровий діабет? Ну, я вже говорила, що є органи-мішені, які найбільше чутливі до підвищеного цукру крові. Це очі, нирки і нижні кінцівки. Но найбільше в нас це страдають нижні кінцівки, ендотиреїди діабетичні, тобто звуження судин, і нейропатії, пораження кінцевих відділів нервових закінчень. І тому відмічаються різкі болі, особливо нічні пекучі болі, парастезії, оніміння кінцівок і так далі. Ну і дуже тяжкими ускладненнями є нефропатії, тобто пораження нирок, які практично не виліковуються зовсім. Ну і наших хворих є дуже багато незрячих, бо поражаються очі. Профілактикою всіх ускладнень це є правильне призначення ліків і основне правильний прийом хворим ліків і додержання дієти. Ще є гострі ускладнення цукрового діабету – це коматозні стани. Вони можуть бути, коли високий рівень цукру в крові, то діабетичні коми називається, і коли падають, особливо в тих хворих, які приймають інсуліни, не виключена можливість гіпоглікемічних станів, тобто коли знижується цукор крові. Ми даємо раду тому, страшного нічого нема, але хворі повинні за то пам'ятати весь час і правильно приймати ліки.